обвалилась частина фасаду, елемент. Так, звісно, це на прикрий випадок. Сьогодні вже була туди відправлена інспекція. Ми з'ясуємо, чи є охоронний договір по цих адресах, бо ми знаємо, що про наявність таких охоронних договорів на першому поверсі, там власники приміщень і підвальних, вони мають ці охоронні договори. Щодо власників квартир на верхніх поверхах, ми це з'ясуємо. Крім того, буде з'ясовано, коли востаннє проводились там реставраційні роботи і хто був саме замовником цих реставраційних робіт і виконавцем. І, звісно, якщо є певний термін по цих роботах, то буде наголошено виконавцю про здійснення відповідних заходів щодо відновлення цієї фігури.